«Москвич 401» – перша радянська малолітражка масового виробництва. В одному з творів Самуїла Маршака ця машина символізує невисокий статус. Писательский вес по машинам они измеряли в беседе. Гений на зиле длинном, просто талант на победе. А кто не успел достичь в искусстве особых успехов, покупает машину «Москвич» или ходит пешком, как Чехов. За традицією радянського автопрому, «Москвич» став копією буржуазного аналога – «Опель Кадету К-38». Подейкують, що спочатку автомобіль для народу планували робити з двома дверима, як і у німця. Все змінило випробування, яке проводив сам Сталін. Він сів поруч з водієм та запросив головного конструктора проїхатись разом. Аби зайняти сидіння ззаду, тому прийшлося просити вождя всіх народів вийти з машини. Після цього Сталін наказав – зроби, щоб людям було зручно. Так серійний «Москвич» отримав 4 дверей. Автоісторики байку спростовують, мовляв, бути такого не могло. Прототипом для «Москвича» Сталін одразу обрав 4-дверний варіант «Опеля» і заборонив вносити зміни в конструкцію. Сталіну машина дуже понравилась, і він сказав, що треба випускати ось цей автомобіль. Головний інженер заводу возразив в тому, що машину треба все-таки модернізувати, дуже багато вузлів і деталей поміняти, щоб випускати її серійно. На що вождь, можна так виразитися, відповів: ви спочатку начните її производство, а потім в процесі производства її можете модернізувати. З початком виробництва «Москвича» мрія радянської людини мати власне авто стала реальністю. От, автомобіль не кожен мог собі приобрести, але, в принципі, це було доступно для кожної сім'ї, скопивши гроші буквально за 5 років на хорошій роботі, отримавши хорошу зарплату, сім'я могла дозволити собі купити таку машину. Отримати автомобіль можна було не лише за гроші. Ними нагороджували передовиків соціалістичної праці. Ось ця машина саме у такий спосіб дісталась своєму першому власнику. Він доглядав та любив її, а коли здоров'я не дозволило вже сідати за кермо, віддав колекціонеру. Здати на металобрухт рука не піднялась. Ближайші 30-40 років це вже гарантовано, що ця машина нікуди не піде, ні в металолом, нічого. Так сказать, продолжение его рода, продолжение его деятельности, то, что он ездил, и все. И будет интересно его детям, внукам и посмотреть на эту машину, прийти в музей. Цей 401 і досі на ходу, але їздити в ньому сучасним містом небезпечно. Відсутні дзеркала, задні стопи. У повоєнні роки в них не було потреби, адже автомобільний рух був не настільки інтенсивним, як сьогодні. Та й комфортним по сучасним міркам його не назвеш. Ну, міста дуже мало тут, звісно. І обзор передній такий, будемо говорити, не сучасний. Якщо лобові стекла в сучасних машинах йдуть чуть не до потолка, то тут взагалі обзор йде 20-30 см впереді. А місце, якщо сусід сидить, то він вже мішає повороту руля вже. Незважаючи на всі мінуси, 401 став невід'ємною частиною радянського життя. Потрапили ці автомобілі й до багатьох кінострічок. Один з найвідоміших фільмів за участю «Москвича 401» – «Осторожна бабушка». Нажать? Хорошо, нажмемо. Не умієш їздити – не садись за руль. Такую машину мне изуродовал, хулиганы такой. Виноваты. Елен, дай ключ, 12-14. Австрийцы необыкновенное путешествие Мишки Стрекачева сняли милицейскую модификацию «Москвича». Не нарушайте правил уличного движения. Точна його копія зараз знаходиться у Вінницькому музеї ретротехніки.
Использовались автомобили в ГАИ, в то время называлась эта служба ОРУД, это организация и регулировка уличного движения. Вот наш автомобиль, вот, который вот сейчас предоставлен в музее, я не могу утверждать на 100%, но все-таки на 95%, будем так говорить, это предположение, что все-таки эта машина служила в милиции в нашей, потому что изначально ее цвет был таки синий, это определили мы уже как эксперты, содрав все слои краски последующие, которые были на нее наложены. Все-таки первый цвет она имела вот такой вот изначально сине-фиолетовый. Колокол, который на ней установлен, и так называемый громкоговоритель, нам пожертвовали его в областное ГАИ. Мы установили это все на этот автомобиль, и оно соответствует тому, той комплектации и тому историческому факту, вот, как описывает история. Вот это вот та вот изюминка, по которой мы судим, что все-таки этот автомобиль состоял на службе ОРУД милиции. Это была изменена совершенно головка блока цилиндров. На этом моторе ставился уже фильтр тонкой очистки масла. На этом моторе была достигнута максимальная мощность в 35 лошадиных сил. Загалом за 10 років з конвейеру московського заводу малолітражок зійшло 250 000 різних модифікацій – кабріолімузини, фургони з дерев'яними каркасами, седани, кабріолети та пікапи. І навіть сьогодні малолітражка не втратила своєї популярності серед фанатів автосправи. Для них «Москвич» – благодатне поле конструкторської фантазії. Це була програма «Колеса історії». Нас дивляться всі, хто вірить, у машини є душа.